І вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. І зараз маємо нагоду поспілкуватися у прямому ефірі з народною депутаткою України Оксаною Савчук. Пані Оксано, доброго вечора. Доброго вечора вам, Юлія, і всім глядачам. Я нагадаю, що глядачі Галичини можуть телефонувати до нас у прямий ефір. Номери телефонів бачите на екрані, або ж писати ваші запитання на сторінці Галичина ТВ у мережі Фейсбук. Будемо показувати і озвучувати їх в ефірі. Отже, пані Оксано, давайте загалом окреслимо ту напрямки роботи парламенту від початку року, і які, на вашу думку, найбільш пріоритетні законопроекти вже були ухвалені, а які ще не є ухвалені і потребують такого розгляду найближчим часом? Я почну з таких дуже технічних і перейду до глобальних, бо вони потребують більшого аналізу. Такі, знаєте, законопроекти, які би могли бути цікаві, це законопроект про нові зміни до прийняття рішень в ОСББ. Тобто вони на першому читанні. Зараз ми ведемо комунікацію з головами ОСББ, щоб внести відповідні правки до законопроекту, для того, щоб, наприклад, діяльність ОСББ не прирівнювалася до діяльності ОСББ в Києві. Чому? Тому що, наприклад, що одна робота ОСББ в Києві, в них одна специфіка роботи, інша зовсім в Франківську, ще третя в Чернівцях, чи в Галичі, в інших містах. Тому технічно ми зараз працюємо над цими законопроектами. Є дуже важливий зараз законопроект по громадських організаціях. Я би дуже хотіла, щоб всі наші з вами глядачі, які дивляться, багато хто має, наприклад, зареєстровані громадські організації дуже багато років, і, наприклад, для них статус всеукраїнська громадська організація, це дуже почесно. Новий законопроект, який зараз прийнятий в першому читанні, і ми доопрацьовуємо до другого читання, каже, що буде створено абсолютно новий статут, єдиний, уніфікований до всіх громадських організацій. І рівно через рік, з 1 січня 2024 року, всі БГОшки мали піти на перереєстрацію. Тобто це вже будуть певні такі, знаєте, складнощі, бо не всі люди, які сьогодні є засновниками ГО, є в Україні, наприклад. І статус у цей всеукраїнська спілка хочуть взагалі прибрати. Тут теж є дискусії, бо для декого це їхня історія, це дуже важливо. Що хочуть покращити, це є реєстрація за добу, тобто ви швидко реєструєте, у вас розроблений уніфікований статут, і ви не ходите в різні органи, а робите навіть все через електронні сервіси. Що пріоритетно для нас? Щоб ви прописали чітко, що не можуть бути засновниками громадських організацій громадяни країни з Росії, агресорки, та зараз вже і Білорусь фактично, можна сказати, не треба цього стидатись, треба говорити, що в нас є прямі агресори, це і Росія, і Білорусь, і щоб там ми заборонили будь-які комуністичні символи і символіки. Це такі дуже робочі речі, але я хочу про них наперед сказати, бо, можливо, є ті, в кого є цікаві пропозиції, ви можете до мене звернутися, є ще час внести правки. Щодо концептуальних законопроєктів, як і називає, національної безпеки. Ну, найперше, ви знаєте, що ми пішли, на жаль, не комплексно, так як ми пропонували вигнати ОПЗЖ з Ради, зробити люстрацію, ми пішли точково. Тобто сьогодні на засіданні, по минулого тижня, на таких нардепів, як Козак, Деркач, Медведчук, бачите, вилетів мені з голови, один нардеп з Донеччини з подвійним паспортом, Аксьонов, щоб їх виключити, позбавити їх мандату через втрату громадянства, як Аксьонов написав добровільну заяву на складання мандату. Це не повний список всіх тих депутатів, які потрібно сьогодні вигнати. Сьогодні стоїть і суспільство прямо каже, чому Нестор Шуфрич і досі очолює комітет свободи слова. Він був туди поданий за квотою ОПЗЖ. Ця партія є заборонена, вона є проросійська, судом її закрито. Тобто чому ми не... Мало того, після того ми вже два рішення по зміні голів комітетів приймали по інших комітетах. Тому для мене досі є незрозумілим з точки зору політичного. З точки зору внутрішнього зрозуміли те, що існуючі колишні залишки, а це є, як це, я їх називаю, і засновники партії регіонів, потім вони перейшли в ОПЗЖ. Вони сьогодні уклали таку негласну угоду про співпрацю з Офісом Президента і з монобільшістю про те, що вони будуть підголосовувати всі законопроекти, які не добирають голоси. Тому їх тримають, як то знаєте, тих, хто тисне кнопки за все, що треба. Тому сьогодні ми не бачимо реальної ілюстрації, таку, яку хоче українське суспільство. Те, що є 5, це добре. Очікуємо на те, що будуть продовження, особливо це народні депутати, які взагалі від початку війни не з'явилися.
Але це знову ж таки буде рішення не комплексне. Для мене є важливим, щоб ми позбавили депутатських мандатів усіх депутатів, і навіть тих, хто сьогодні позафракційний, але балотувався від ОПЗЖ. Тобто вони потім стали позафракційні, але були в їхньому складі. Тому дуже важливо, щоб ми цей закон комплексно прийняли. Ще один законопроект, який сьогодні є такий досить на даному етапі на розгляді, це є корпоратизація власне нашого енергоатому. Сьогодні це є державне підприємство, його хочуть зробити, знаєте, корпоратизація – це введення приватного бізнесу в частку української його власності. Ми бачили, з чого починалися колись наші облгази, з чого починалося, хто сидить, як то кажуть, на газі, хто сидить на світлі. І зараз ми маємо приватні компанії, від яких ми повністю залежимо. Дуже велика сила вартість кошторисів є досить завищеною, тільки тому, що це приватні компанії. Ідіть сьогодні, зробіть проєкт по збільшенню лімітів на електрику, чи перевстановіть лічильники, ви зрозумієте, як це все непросто. Я думаю, що глядачі, хтось вже, багато хто мав можливість цьому переконатися. А якщо зробити якийсь перерахунок, якщо ви заплатили більше, а мали заплатити менше, то інколи це доходить до рішення суду, щоб в судовому порядку забрати те, що належить вам. Тому сьогодні по енергоатому ми зайшли в розгляд даного питання. Одразу скажу від себе, не буду за це голосувати, тому що переконана, що сьогодні, особливо в час війни, ми переконалися, що стратегічно ключові важливі підприємства, такі як «Укрзалізниця», такі як енергоспоживання, мають бути в державній власності. Ну і ще один законопроект, який очікує все українське суспільство, про які всі дискусії йдуть. Що ж буде з Московським патріархатом і що це буде? Якщо дуже коротко. Минулого року я перша в Раді зареєструвала законопроект, який так і називається, про заборону Московського патріархату в Україні, який складається з 5 пунктів. Короткий, чіткий. Знаєте, коли його приймаєш, ти розумієш, що кроку вправо, кроку вліво нема, є тільки вперед заборона і вперед рухатися далі без цієї церкви, яка має коріння і підпорядковується Москві. Так само, як ми зробили, наприклад, з фірмами, де ми сказали, якщо є власник з Москви, закривається фірма, заморожуються рахунки. Так само, як ми сказали, якщо є власник, значить, має тут майно, значить, ми його блокуємо. Те саме, я переконана, має стосуватися майна цієї церкви, яка сьогодні, наприклад, займає ключові наші лаври. Якщо по Києво-Печерській лаврі був договір оренди, то по Почаївській лаврі він безстроковий, тобто там договору оренди немає. І стоїть питання, якщо ми сьогодні говоримо про повернення цього Україні, то ми маємо говорити про розірвання цієї угоди. Наступне, тому дуже важливо, щоб ці законопроекти, які ми будемо голосувати, я сподіваюся, цього року, він був дієвий і справедливий. Чому ми зараз з вами знову цю тему зачіпаємо? Тому що з'явився урядовий законопроект. Тобто я свій подала у березні, він досить прямий, жорсткий і чіткий, він наробив дуже багато галасу, всі зразу перелякалися, але це дуже добре, тому що він задав ту проблему, знаєте, загострив то, що боліло. Після того було ще два законопроекти, вони вже були такі про внесення змін до діяльності релігійних організацій, які зареєстровані, значить, в Україні щодо походження з країною-агресором. Ну, тобто, такі були довгі історії. Сьогодні це законопроект кабмінівський, я очікувала трошки більше від нього. Чому? Тому що він не ставить питання закриття, він ставить питання релігійної експертизи. Тобто, уявімо собі, мені взагалі, що стосується слова експертизи і оскарження, це означає, що це довга гра. Це означає, що не хочуть прямим текстом забороняти. Дуже прикро, бо саме був час минулого року вже це зробити. Ми б вже зараз рухалися вперед. Пропонують робити експертизи наявності цієї церкви, потім давати час попередити ці порушення, потім після цього часу можна буде подати в суд. Це може зробити орган державний або прокуратура, і тоді суд має закрити цю організацію. В історії України і в наших реаліях це буде виглядати довгий процес. Тобто тому від урядового законопроекту ми очікували більшого, але маємо те, що маємо. Хто мав би цю експертизу проводити? Тобто спеціально створений якийсь орган має бути? Так, я поцікавилася, хто ж буде крайній.
От уявіть собі, хто тепер ці люди стають, які проводять експертизу. Хто ці експерти? Якими вони мають бути? У нас є такий при Кабміні орган, який відповідає за всі релігії. Тобто він вивчає статути, він вивчає, щоб вони відповідали всім юридичним моментам. Тобто в нас є ці люди. Хто з них буде обиратися експертом? А як ті експерти, наскільки, в який термін вони будуть аналізувати? Що вони будуть аналізувати? Словом, от тепер у нас тема релігійних експертів стане, знаєте, дуже актуальною. Тому така дуже, я б сказала, нечітка, розмита норма в законі, яка дозволить поки що тільки затягнути процес. Або дати суспільству щось таке, знаєте, що воно зараз потребує, щоб заспокоїти, але не вирішити питання глобально. Взагалі, я вважаю, що не варто релігійним лідерам сьогодні боятися заборони церкви в Україні, тому що ми не говоримо про українську церкву, ми говоримо про ворожу церкву, ми говоримо про масові факти колаборації з боку. Тобто ніхто в Україні не посягає на вільність віросповідання, абсолютно. Були ті, хто мали можливість, якщо не хотіли в ПЦУ, то вони могли б перейти до інших, але відмовитись. Але, як повірте, Російська православна церква і митрополит Онуфрій не планує називати речі своїми іменами і не може офіційно по статусу стати українською церквою. Тому тут я бачу, що буде закон. Тобто це ж такі, знаєте, дуже коротко про ті законопроекти, бо можна говорити і говорити, бо законопроектів ми приймаємо зараз дуже багато. Зараз я хочу повернутися ще до теми ОПЗЖ, лише нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо ви маєте запитання до нашої гості, телефонуйте, нам цікаво почути вашу думку. Власне, ви вже проаналізували про те, чому так, і поставили питання, чому так довго тягнеться розгляд справи ОПЗЖ. Я сьогодні в ЗМІ прочитала, що планується ще 4 депутатів позбавити з громадянства через російські паспорти. Це йдеться про Олександра Пономарьова, Наталію Королевську, Юрія Солода та Олега Волошина. От взагалі отакі якісь точкові методи, так як 5, потім 4. З чим вони, на вашу думку, пов'язані? І чому, насправді, попри те, що партія ОПЗЖ вже заборонена, попри те, що фракції ОПЗЖ як такої немає, не вистачає політичної волі для того, щоб якось врегулювати це питання? Ну, це аргументують тим, що давайте ми будемо це робити в конституційний спосіб, точково позбавляти. Насправді, в цьому парламенті вже ми дуже багато приймали законів глобально. Наприклад, закон про олігархів. Хтось сказав, ну, хіба це такий закон, який там відповідає, ми визначили критерії, і ми з кимось там боролися. Ну, це був такий, знаєте, більше політичний закон. Також ми можемо сьогодні сказати, що в нас є депутати, які, наприклад, в час війни їздили в Росію. І сьогодні це ті депутати, які сидять в парламентській залі. І коли вони виступають, ви гасла «Слава Україні» від них в житті не почуєте. Так, вони говорять, вони постійно говорять, ми за Україну мирну, ми розуміємо, що Україна має перемогти. Але будь-яких таких прямих, гострих речей у своїй риториці вони уникають. Якщо ви їх ставите спитатися, хто ваші національні герої, вони теж відхрестяться і відійдуть від цього питання. Тому що вони... Ну, фарбовані лиси. Вони сьогодні просто намагаються перефарбуватися і затертися, загубитися в масах. Тому, наприклад, що стосується того ж Волошина, чи Королевської, чи Пономарьова, я вам скажу більше, там, чи чоловіка Королевської, вони всі втекли раз. Вони за жодного 9 місяців, та цілий рік війни їх не було. То тільки чому ми говоримо про втрату громадянства як втрата мандата? Я перепрошую, треба говорити про те, що депутат не виконував свої повноваження, що він не з'являвся, що в нього є пропуски. На це поважних причин нема, що людина виїхала за кордон, вона втекла, вона державний зрадник. Таких зрадників є багато. Ми розуміємо це. Мало того, крім того, що ми позбавляємо цього мандата, а що з їхньою кримінальною відповідальністю? Як вони, невже ми маємо їх всіх таких сухих відпустити з води і сказати, ну от все, ми вас позбавили мандату, це перемога? Ні, це не перемога. Це один крок з плану кроків. А другий крок – це означає нести відповідальність за свої дії. Тобто, якщо ти порушив присягу, ти маєш відповідати за порушення своєї присяги. Тобто, просто так їх звільнити і сказати, як ми перемогли, це означає не покарати зло.
Я зареєструвала у квітні законопроект, дуже концептуальний. І я розумію, що ми повинні до цього прийти і його проголосувати. Люстрація. Повірте, ми знову проходимо цього питання. Що буде після перемоги? Хто в Раду прийде після перемоги? Це будуть дуже непрості вибори. Це буде залежати дуже багатьох чинників. І я би дуже хотіла, щоб в цьому вирі цих всіх емоцій такі фарбовані лиси не залізли за певні чемодани, не купили собі місця в патріотичних якихось різних партіях. Потім ми їх випадково вже виявили, або їхніх помічників, коли вони туди пролізли. А тому потрібна люстрація. Вона що каже? Що якщо ти був в списку, балотувався, або навіть не виграв, а потім ти виграв і був депутатом, або міським головою, в будь-якій районній, міській, селищній раді, в парламенті, ти не маєш права балотуватися наступні роки. Все, живи собі, працюй, але не маєш права ставати народним обранцем і не можеш очолювати органи місцевого самоврядування. Чи це є справедливо? Так, справедливо. Сьогодні, повірте, навіть є кадрові проблеми. От до мене написали звернення, що заступником ВЦА, який по слов'янську заступником голови ВЦА, призначено людину, яка, по-перше, завжди підтримувала Януковича. Він завжди бігав з георгіївськими стрічками. Він ніколи не визнавав нічого українського. Сьогодні він в час війни, коли в Слов'янську дуже непроста ситуація, він є заступником голови ВЦА. І люди пишуть, слухайте, а чим ви там займаєтеся? Пишуть переважно до вертикалі. Чому такі люди вертаються? Чому досі там Олег Татаров сидить, коли він за ним шлейф? Кажуть, що зараз будуть кадрові зміни. Почекаємо, подивимося. А чому цих кадрових змін не було ще як мінімум 2 роки тому, коли цього вимагало українське суспільство? Тому я вважаю, що ці закони на часі. А, це вигнання діючих нардепів. Показово. Як мінімум, це почати треба з нового голови комітету свободи слова. І В – це є закон про люстрацію. Чому сьогодні, чому не можуть погодитись на закон про люстрацію? Бо є 2 варіанти. Перший варіант включає всі заборонені проросійські партії і ключова партія – це партія регіонів. Сьогодні дуже багато людей не хоче, щоб партія регіонів попала в люстраційний список, бо вони вже зараз повідновлювалися на посадах, в тому числі є вже депутати діючі там в Слузі, які були в партії регіонів, в інших партіях. Вони хочуть зробити так, щоб сказати, це все минуле, це треба забути, давайте беремо від ОПЗЖ і далі. А мій законопроект включає і ОПЗЖ, і партію регіонів, і комуністів, і соціалістів. Тому є такі дискусії, розумієте? Тому цей закон буде теж, я сподіваюся, прийнятий в Раді. Українське суспільство це не пропустить. Тобто ми йдемо за це крок за кроком. До іншої теми. Пані Оксано, власне, щодо соціальних гарантій нашим військовослужбовцям, я знаю, що зробили крок щодо добровольців, але, напевно, нерегульоване ще є питання щодо зниклих безвісти, люди, які можуть вже близько року вже перебувати зниклими в безвісти. Що може зробити парламент і чи є такі законопроекти, які можуть допомогти їхнім рідним? Так, дивіться, у нас сьогодні дійсно у зв'язку з активними бойовими діями і з втратами було прийнято ряд законопроєктів щодо військових. Найперше, це те, що кожному військовослужбовцю гарантовано різні державні соціальні виплати і їхнім родинам певні гарантії. Але в нас є певна категорія осіб, з якими було важко, тому що була дуже бюрократична тяганина. Перше, це іноземні легіонери. Це ті, котрі до нас приїхали і на початках було складно укласти з ними контракт. І фактично було через різні бюрократичні моменти. А друге – це добровольчі батальйони і хлопці, які в перші 2 місяці війни їхали в добровольчі батальйони. Або, наприклад, ті ТРО створювались. Наприклад, було створено ТРО в Бучі, в Харківській області, в Херсоні. Щоб ви розуміли, не було тоді часу, і їм всім швидко йти в військомат, реєструватися, укладати контракти, тому що все було дуже швидко. Це були реально хлопці, які заслужили на державні гарантії, і сьогодні вони найбільше постраждали. В тому сенсі, що вони повинні доводити, що вони отримали чи поранення, чи інші речі у бою, тому що вони не мали офіційних контрактів.
Зараз ми прийняли законопроект, який я чекаю, що підписав президент, і Кабінет міністрів у місячний термін має розробити зразки і положення, як отримати статус УБД всім тим хлопцям і дівчатам, які в перші активні 2 місяці, 3 війни були в батальйонах, які воювали. Наприклад, хтось отримав поранення. Що це буде? Це при Мінветерані створена спеціальна комісія, на яку ти маєш подати заяву командира, який має сказати, де ти воював. Або якщо не можна командира, бо, на жаль, таке є, що вже деякі командири і загинули, то свідчення 3 осіб. Тобто, коли буде уже зразки, як має виглядати це свідчення, як це має бути, я обов'язково публікую. Що стосується ще одної сфери, і що стосується такої тонкої теми безвісті зниклих, вони діляться на 2 категорії. Це люди, які, можливо, потрапили в полон, і ми про це не знаємо. І це люди, які загинули, і їхні тіла не змогли передати рідним для поховання. Тому все частіше і частіше, зараз вже є рік війни, починають приходити родичі і казати, який наш статус в цій країні, оскільки ми розуміємо, що про нашого чоловіка вже рік нічого не чути, ніде нема, і ми десь розуміємо, що, можливо, він загинув. Яка процедура? Оцю тонку процедуру, як ми будемо це визначати, я переконана, що сьогодні має запропонувати на комітет і соціальний, і комітет з нацбезпеки. Тому що чим довше ми відсуваємо цю тему, все одно ми почати повинні дискусію і визначити порядок для цих родин. Це оця ще річ, яку я вважаю, станом на сьогодні, у нас не прописана. І такої категорії, які би отримали підтримку від держави, станом на сьогодні немає. Тому, якщо по добровольцях і легіонерах ми вже якось рухаємося, і то це ще процес, то по цій категорії військових поки що в нас проблема. І взагалі, якщо ми говоримо про обмін полоненими, тому що дуже багато франківців теж перебуває в полоні. Зараз ситуація з обміном полоненими дуже непроста. Навіть всі ті списки, які ми надаємо російській стороні, дуже часто змінюються в одноосібному порядку з боку країни-агресора, яка в останній момент обіцяє нам одне, а в останній момент робить зовсім інше. Наприклад, ми домовились про обмін 200 осіб. Нам в останній момент сказали, ну от ми 100, повертаємо додому. І є ще одна така процедура, яка називається обмін тілами. Тобто ми зараз теж туди звертаємося. На жаль, у нас теж є франківці, які загинули, і ми просимо їх повернути через цю процедуру. Тому оці 2 тонкі речі ми мусимо ще напрацювати в майбутньому. Ви зараз проводите цей тиждень, ви анонсували зустрічі з мешканцями Івано-Франківська, різних мікрорайонів. З чим переважно люди приходять? І наскільки оці от теми, які ми з вами обговорили, вони актуальні для людей, які приходять на так, до речі, прийом? Я час від часу проводила завжди щомісяця прийоми в себе в громадській приймальні на Василянок 15. Але вирішила зробити це по мікрорайонах, тому що, бачите, виключення світла, то, що і реально людям зручніше приходити. Ми запланували такі зустрічі, провели вже в мікрорайоні БАМ 9-й школі, у Пасічній 18-й школі. Матимемо ще прийоми завтра в 14-й годині на Васильянок. Матимемо такий прийом для мешканців Мазепи Коновальця в центрі Бандери. І матимемо такий прийом для позитрону Каскаду Кішлаку в 10-й школі у середу. Для чого ми це робимо, з чим приходимо? Ну, по-перше, поширюємо інформацію через соцмережі, через її активних голів ОСББ, щоб люди приходили, які мають питання. Можу сказати, що зараз ключове питання, яке турбує франківців, це є питання до ТКЄ. Люди не розуміють, чому їм нараховується плата за трубу, яка, власне, проходить деколи по квартирах людей, які не мають централізованого опалення. Колись вона подавалася через неї теплопостачання, бо тому що в них відрізані повністю системи, вони не користуються. Але є такі будинки, ви знаєте, що, наприклад, з 4-й поверх умовно централізований, а 2-й, 1-й, 3-й – індивідуально. І тому вже є один пункт централізований, і тоді всім, в кого індивідуальний, теж нараховують цю плату. Люди не задоволені тим, що це є дуже висока плата. Тому ми сьогодні на підставі цих звернень
дослідимо повністю, звідки взялася. Швидше за все, я підозрюю, що це минулого року був законопроект про зміну комунальних послуг системи оплати. Я за цей законопроект не голосувала, тому що він був для мене двозначний. Я переконана, що не можна нараховувати людям послуги, оплата за те, чого вони не здійснюють і роками не здійснювали. Тобто, коли сьогодні на квартиру приходить платіжка в 500 гривень і її не можуть аргументувати, коли кажуть, що буцімто у вас є, вибачте, труба, ну, це так зараз не працює. Не можна говорити про те, що ми не піднімаємо комунальні послуги. Ну, ми будемо це питання з'ясовувати через яка ж постанова Кабінету міністрів, чи є реально підстави на те, щоб нараховувати цю плату. Я переконана, що ця плата є незаконна і не потрібно. І тому ми будемо по цьому питанню ще окремо розбиратися. Я буду обов'язково інформувати, тому що скарг на це є дуже багато. А як ви радите людям, платити чи не платити в такій ситуації? Я вважаю, що поки ми не вирішили ситуацію, тобто ми повинні платити сьогодні за ті послуги, які надаються. Це ключові речі. І коли сьогодні війна, ми говоримо про те, що у нас не піднімаються тарифи, то ми повинні оскаржити на старті всі ті речі, які не можна допускати. Бо якщо ми допустимо ці проплати, то потім після того ми будемо постійно платити за щось, за що невідомо. Тобто, коли нам кажуть, що ми обігріваємо підвали, люди кажуть, ну візьміть, створіть комісію, прийдіть до нас. Ви зрозумієте, що ніяких підвалів і ніколи в житті ви там не обігрували. А платити там цю суму щомісяця, уявляєте, це є надто велика розкіш сьогодні для людей. Друге питання – це є питання робочі, такі, знаєте, в когось є якісь питання з прибудинкової території, в когось є питання там освітнього характеру, надання освітніх послуг дітям, в когось є питання щодо поради по різних медичних програмах, люди все ж таки хворіють і вони чекають різної підтримки, приходять радитися, які є програми державні, співдержавні, тобто обласні. Тобто такі питання ми розглядали і будемо розглядати. І звичайно, що є ключові питання, це питання концептуальні. Це пенсійна реформа, це є способи нарахування пенсії, це реально низькі пенсії для людей, за які вони просто не можуть прожити. І це питання теж, я розумію, що воно сьогодні теж складне, тому що ми маємо і зобов'язання, держава виплачує пенсії, і ми розуміємо, що є категорія людей, які просто не можуть вижити. І це питання складне. Взагалі питання субсидій, які сьогодні передали на пенсійний фонд, я взагалі не прихильник цього. Я вважаю, що кожен має займатися своєю справою. І, на жаль, це чи на щастя, може, забрали з місцевих рад, з департаментів соцполітики і передали. Ну, побачимо, як це буде працювати. У цьому контексті хочу запитати ваше ставлення до так званої містобудівної реформи. Ви не голосували за цей законопроект. Ні, не просто, я червоною кнопкою. Так, ви голосували проти. Одна з двох позафракційних, хто голосував проти. Але ми бачимо, що вже майже місяць, більше місяця минуло з часу, і цей проект не підписаний. Тобто, чи є шанс, на вашу думку, що його президент поверне його в Верховну Раду? Дивіться, чомусь у війні нас певна процедура порушується по терміну непідписання і повернення. Хочу вам сказати, що ми прийняли, були законопроект минулого року по великих пільгах і щодо української книжки. Ми його проголосували, він досі не підписаний, а пройшло вже багато часу. Тобто, десь півроку, мені здається. Більше, так, це питання. Ми проголосували законопроект про зміни до закону про нацспротив і не підписано, тобто ми чекаємо. І це ще один законопроект, який підвис питання, чим воно закінчиться. Бо я розумію, коли по процедурі повернули, значить ми розуміємо, що далі. А коли воно висить, то або воно може підписатися в якийсь такий момент, коли в українському суспільстві буде не до цього. Ви ж розумієте, на все є хвилі. От сьогодні, до речі, прийшли до мене напасічні люди і кажуть, у нас є проблема, там на тролейбусній 8, такий був колись магазин «Каравай», от зараз це таке приміщення занедбане, міська рада, наприклад, дозвіл не дає, а якщо вступить в дію новий закон, він може звернутися собі, отримати будь-які дозволи, і йому буде байдуже. Що думають люди,
що думає міська рада, що думає депутат, воно навіть до них не потрапить. І він потім скаже, слухайте, ну ось що, я ж прозоро звернувся, отримав все, мені тут все погодили. Тому такі закони, і за що ми боремося, і ми кажемо, що ми боїмося цих законів. Взагалі такі речі, вони супроводжують дуже великі суспільні конфлікти. Одне діло, коли ти можеш взяти і прийти, наприклад, до кого люди найчастіше можуть прийти? До тої влади, яка на місцях. А де вони знайдуть когось в кабінеті міністрів чи вище? Повірте мені, як народному депутату складно знайти когось в кабінеті міністрів, тому що це ціла процедура. А що казати іншій людині? Правильно? Тому я проти категорично цих законів, які заміняють основи місцевого самоврядування. Подивимося. Все ж таки, я би радила президенту ще раз відправити на допрацювання. І гострі, дуже гострі моменти, які для нас важливі є, щоб ми їх забрали. Ну, а поясніть глядачам, буквально 2 хвилини залишається, в чому найбільше, чим ви найбільше незадоволені в цьому законі, законопроекті, тому що ну різні є позиції, одні виступають за, одні виступають проти. От що для вас особисто є неприйнятним? Дивіться, для мене взагалі всі закони, які стосуються містобудівної діяльності в цій каденції, вони не про людей і не про прозорі правила. Я скажу чому. Перше, це лобізм великих будівельників як окремої касти. Саме перше – це скасування пайової участі для забудівників. Це реально великі гроші, які надходили до місцевих бюджетів, за що робилися спортзали, тощо. Скасували. Коли ми поставили правку на повторну, щоб відновити, стільки 142 депутати натиснули «за». Тобто ми розуміємо, що всім решта ця тема була не актуальна, бо знаєте, про що розказати? Треба прозорість, це все на місцях беруть, крадуть, корупція. Завжди це так говорять. Наступне – це те, що почали вноситися зміни, як таких архітекторів практично не буде, чи я підтримую, чи не підтримую архітектора. Я завжди кажу, що якщо тут є особа, яка за свій підпис несе кримінальну відповідальність, то вона будь-що не підпише. Тому що вона розуміє, що в підсумку за той підпис, який вона підпише під будь-чим, їй несе відповідальність. І коли до неї прийдуть люди, до того архітектора, і його покажуть, а ну, ми проти твого, то, щоб ти це погоджував, то, якщо то це є методи контролю депутатів, це є методи контролю громади. Бо так дуже часто буває, що планується щось, громада виступає проти, і ми відступаємо. А це кажуть, що буде створена прозора система, що зараз все не прозоро. Коли я кажу, ну, приклади, наведіть кого, що, і буде створена система, і будуть приватні контролери, так, ну, що великим забудівникам створити свою приватну фірму, яка зможе надавати дозволи. Буцімто вони будуть мати ліцензії. У мене тоді питання, що Держархбудконтроль, вибачте, 2 роки мусолили, робили їхню реформу, вкладали, вливали гроші, все, вже Держархбудконтроль вирішили не годен. Ми говорили про прозорість місцевого самоврядування, що на місцях визначають, вже на місцях не дуже визначають, тому що вони кажуть, не треба. Воно все має відбуватися віртуально. Ну, повірте, сьогодні в цій ситуації, яка є наша країна, і коли є дуже гострі питання, і коли люди накручені, все визначатися віртуально не може. Тому я проти цього. А ще в нас був такий орган охорона історичної спадщини. Культурної спадщини, то взагалі про цей орган тепер можна забути буде, бо він буде, ну він вже в цьому законі, вибачте, ні про що. Тобто на нього він взагалі вже не може не давати дозволів чи не надавати. Тобто в історичній частині міста, якщо колись вимагалось погодження, то в цьому законі вже й не конче, щоб цього вимагалось. Чи є в цьому законі плюси якісь певні? Так, є певні системи прозорості. Чи потрібно його скоригувати до того, щоб він не чиняв спротив місцевому самоврядуванню сьогодні? Так, потрібно. Чому ми не хочемо це зробити? Ну, тому що потрібно трошки менше лобіювати великий будівельний бізнес. Тут навіть не йдеться взагалі про Франківськ такі. Через тут йдеться про великі будівельні корпорації, які хочуть мати великі до себе законодавчі пільги і розподіляти і контролювати ці всі історії. А ми завжди знаємо, хто там онлайн що контролює, до того всі і поїдуть. Пані Оксано, на цьому завершуємо, ставимо 3 крапки. Я думаю, ми цей законопроект обговоримо десь на наступних наших програмах, можливо, ще більшої кількості фахівців. Дуже дякую вам за розмову. Оксана Савчук, народна депутатка України, була нашою гостею. Зараз пауза на програму «Вісті» о 19:15. Знову побачимося в цій студії, аби говорити про головне в деталях, тож не перемикайте. Побачимося. Все найкраще.